Є питання, які ми практично із-за технічних причин ми не можемо включати на цю сесію у зв'язку з тим, що не дотримана процедура 20-денний термін. І ми хочемо діяти у цей випадок професійно, для того, щоб потім наші рішення не були оскаржені, і щоб це рішення не було популістське, а щоб були реальні. Тобто ми будемо тут же, після цієї сесії, скликати ще одну позачергову сесію, для того, щоб після того, як будуть ці рішення узаконені і опрацьовані юристи, щоб ми могли далі їх прийняти. Значить, ще раз, значить, є питання, які навіть от ми вчора на Народній Раді і сьогодні будемо продовжувати на засідання Народної Ради стосовно перенесення ще одного питання на наступну сесію у зв'язку з тим, що не дотримано, юристи нам дали вчора ввечері роз'яснення, що не дотримано процедуру 20-денний термін. Це про відставку Керманичі. І в тому числі про заборону партія регіонів і комуністичної партії. В разі відмови, скажімо, виконати наших умов, зрозуміло, що люди скажуть своє слово. І я не можу дати гарантію того, що люди не будуть добиватися того, щоб влада повністю була в їхніх руках. Тобто ми на сьогоднішній день не виходимо з приміщення, ми маємо офіційне приміщення для того, щоб почали Народна Рада в нормальному режимі почала працювати. Для нас виділили і малий зал приміщення, де ми маємо можливість засідати. Тобто це в якійсь мірі наша перемога, перша перемога. А як самі люди відреагували на таке рішення? Люди, звичайні чинівчани, які чергували? Я думаю, якщо люди нам довірили, ми сьогодні практично виконуємо їхню волю. Ми хочемо показати людям, що ми вже переходимо реально до тих дій і виконати вже реальні кроки зробити. Тобто ми до сьогоднішнього дня сиділи на місці. До того часу, як влада не давала нам можливості, значить, скликати позачергову сесію, або, скажімо, визнавати Народну Раду, яка була створена, то практично стояли на місці. От з моменту, коли було підписане розпорядження про виділення кабінетів і скликання позачергової сесії, і узгоджені ті основні питання, які будуть винесені на сесії, не тільки винесені, проголосовані, ми практично вийшли з заяву до громадськості про те, що сьогодні ми практично легалізовані.